і хватить. Добра хата. Так, це в різні куші, правильно? Вирішили зробити подарунок жінкам нашого міста, посадити велику кількість кущів троянди, щоб ці троянди цвіли так, як цвітуть наші жінки Черкас. Тому що наші жінки, вони найкращі, наші жінки, вони найніжніші, вони найчарівніші. І я все-таки думаю, що ця трояндова алея, вона буде символом краси, ніжності наших черкаських жінок. Я в першу чергу хочу сказати, що ми поставили собі за мету озеленити і зробити Черкас найкращим містом в Україні. І ми потихеньку рухаємо, попри критику, розумієте, попри такі соціальні всі інші речі, ми не будемо відступати з тієї дороги, по якій ми йдемо. Ми будемо надалі рухатися, щоб привести нашу набережну до належного нормального стану, щоб це дійсно була набережна найкраща в Україні. Так, ці троянди, їх понад 500 штук. Це тільки початок. Подивимося, як вони проживуться. І я думаю, що подібні акції будуть продовжуватися. Такий маленький подарунок для жінок нашого міста. Дорогі черкащанки, найніжніші, найчарівніші, найкращі жінки у світі. Вітаю вас з Днем весни, з Міжнародним днем 8 березня. В першу чергу хотів би побажати вам, щоб ви завжди були красиві, чарівні, ніжні. І пам'ятайте, що ви найкращі жінки у світі.